Тисячі військовослужбовців та ветеранів російсько-української війни зібрав марш захисників у Києві. Стартував у столичному парку Шевченка. Звідти колона рушила на Хрещатик та Майдан Незалежності. Очолили її сім'ї героїв Небесної Сотні, родичі загиблих у російсько-українській війні, поранені учасники Революції Гідності. За ними крокували капелани, бойові медики, родичі полонених, військовослужбовці різних родів військ та ветерани. Колона кілька годин крокувала під оплески глядачів, які не стримували емоцій. Репортаж кореспондентів «П'ятого». Доки організатори гуртують колону, ветерани обіймами вітають один одного. На милицях серед захисників – доброволець у 14-му, а нині військовий Збройних сил Володимир Шумейко. Ділиться враженнями від параду на Хрещатику. Хотілося б, щоб вся техніка пішла на Донбас і вибила всю ту нечисть, яка там знаходиться. Вітання українцям передає військовий на позивний Макар. Тим, хто на фронті, хлопцям хай побільше б'ють ворога, залишаються в живих, вертаються до родин, до сімей. А через кого взялися за зброю, учасники маршу нагадують відомою кричалкою. 3-4, Путін! У колоні резервістів Віталій, поруч у вишиванці донька. Твій тато, розкажи про нього. Він військовий лікар, він буде марширувати. Це резервісти, це люди, які пройшли антитерористичну операцію ЧОС і мають досвід, мають підготовку. Якщо щось станеться, то ми завжди готові. Першими в колоні – родичі Небесної Сотні та ті, хто втратили рідних на війні. Ольга прийшла з портретом свого рідного кіборга. Я все просила, чи не дурно це сину, бачиш, що робиться в державі, що той. А він сказав, що це моя держава, я хочу тут жити. Він загинув як герой, я горджуся своїм сином. Далі крокують поранені учасники Революції Гідності, родичі полонених на окупованих територіях. За ними – бойові медики та капелани. Показати, що ми єдина церква канонічна тут, на території України. І за нами майбутнє. Колона військових та ветеранів викликає захоплення у глядачів. Дякуємо нашим героям! Україна! Ми прийшли підтримати нашу українську армію, наших добровольців. На тремтіння в голосі, сльози на очах. На Хрещатику за коробками, які представляють усі області – Донецька, Луганська та Кримська колони. Ми київляни, але ми підтримуємо кримчан. Багато друзів у нас є знайомих в Криму, сумуємо за ними. Це є волонтери, це є воїни, це є добровольці. Подивіться, яка сила, яка міць, яка воля і точно наші перемоги поперед. Ми звільнимо українську землю, ми звільнимо Донбас і Крим. Цьогорічний марш захисників зібрав стільки людей, що остання коробка дістається до Хрещатика лише за 2,5 години. Ось так виглядає українська незалежність. Під патріотичні пісні, аплодисменти небайдужих і фанатську кричалку про Путіна марш захисників дійшов до Майдану Незалежності. Багатотисячна синьо-жовта хвиля накрила головну площу країни. Крим – це Україна! Крим – це Україна! Оксана з портретом загиблого чоловіка на війні крокує Хрещатиком. Її Віктор загинув у 2014-му біля Слов'янська. Тут, і ми хочемо вшановувати своїх чоловіків, синів і всіх рідних, які загинули. Ми дуже вдячні людям, які прийшли нас підтримати, наших дітей, наші родини. На колінах люди проводжали учасників маршу захисників на Майдані Незалежності. Україна! Марш захисників вітчизни – це народний традиційний марш тих борців, які зараз виборюють незалежність сучасної України. Це було неймовірно. Я вперше чула, коли там тисячі людей дякують. В моєму житті такого ще не було. Це гордість, це радість, це просто такий в захваті від всього. За свою країну, за свою армію. І взагалі за те, що ми от такий от насправді міцний кулачок.
Кінцева зупинка маршу – стіна пам'яті на Михайлівській площі. Сюди вшанувати воїнів із букетом прийшла трирічна Фаїна разом із батьками. Квіти дарує і родичам полеглих бійців. Із підказки мами дякує їм, що може святкувати. День незалежності України. Молодець. Ми хочемо просто її привчати, щоб вона розуміла вже з дитинства, якою ціною вона має свою країну. Ми дуже там розмірковували про еміграцію, про все на світі, але після всіх подій 2014 року я зрозуміла, що я з цієї країни ніколи нікуди не поїду. Учасники ходи до місця пам'яті принесли довжелезний стяг і схилилися перед світлинами загиблих. Ганна Рибалка, Мирослав Солонар, Людмила Павленко, Олексій Іванченков, Євген Школьник та Павло Тихоненко. 5 канал.